На порозі затяжного етапу війни. Станом на 24 лютого внаслідок бойових дій ми втратили 7% території держави. Зараз ця цифра, на жаль, вже понад 20%. Що буде далі? Чи можливий котел довкола Сєвєродонецька і Лисичанська? А Путін уже підписує указ про спрощене російське громадянство для жителів окупованих районів Херсонської та Запорізької областей. Чим це загрожує? Чи можливе розблокування та доступ до українських портів? Адже зараз держава повністю відрізана від узбережжя Азовського та на понад 80% від Чорного морів. Війна буде тривалою? Та яка ціна перемоги? Усе найважливіше у четвер, 26 травня, о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. «Говорить Великий Львів». Інформаційна тероборона України.